Ліна Костенко, мати. Вона була красуня з Катеринівки. Було в неї п'ятеро вже вас. Купляла вам гостинчика за гривеник, топила піч і поралась гаразд. Ходила в церкву, звісно, як годиться, гладущики сушила на тебе. Така була хороша молодиця і мала мрію, гарну і чудну. У ті роки страшні, аж волохаті, коли в степах там хто не воював, от їй хотілося, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Вона не чула зроду про настрелі, вона ходила в степ на буряки. Якби не сволок, а на стелі, що тільки небо, небо і зірки. У раці глядеш, хочеться літати. Вночі заснеш у мужа на плечі. Де б маляра такого напитати? Навколо ж орачі та січі. Уваживши ту мрію дивовижно, приходив небо малювати шуряк. Вона сказала, перестань, бо вижену. У небо, каже, небо як сіряк. Якийсь художник у роки голодні зробити небо взявся за харчі. Були у нього й пензлі боговгодні, став на острін, отсунув рогачі, у нього й хмари вигинали зміями. Уже почав і сонце пломінке. Вона сказала, ні, ви не зумієте. Злізайте, каже, небо не таке. Вона тим небом у тій хаті марила. Вона така була ще молода. Та якось так, то не знайшлося маляря. Все якось так, то горе, то біда. І вицвітали писані тарелі, і плакав батько, і плили роки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо, небо і зірки.